Вітаю, шановні. Так, сьогодні ми катаємо по замовленню кораблик Collingwood. Я думаю, вже здогадалися по його, так би мовити, зовнішньому вигляду. Такий собі трохи недороблений Нельсон. Чому недороблений? Ну, зараз сам побачите. Я думаю, кого він є, або хтось дивився по ньому відоси, той вже знає. Я його не катав, я не знаю. Я на ньому ще не грав, у мене нуль досвіду на ньому. На Нельсоні трошки більше. Так, на кілька боїв. І поїхали порівняємо, мабуть. Щоб для розуміння, що це таке. Давай збронювання. Ага, бронювання у бронюванни відсутнє. Чому? А тому що. Ібо нефік. Ти ж лінкор? Тобі броня не потрібна. Тобі потрібна велика. Фугасоприємна штуковина. Такс. По броні проїхались. Ну, живучість то таке. Трішечки у Нельсона більше. До речі, ПТЗ у Нельсона теж більше. Ага. Ага, цікаво. Артилерія. Так, давай. 419. Ну, тут ПМПшка, ПМПшка, ПМК. Керує, все, забули. Проїхали. Коротше, вона є, але сенсу від неї нуль. Дальність 5,6. 406, тут калібр менше. А ПМК стріляє далі. Там 5,6, я сказав. А ну. 5,6, а тут 6,7. Тобто виграє тільки по калібру. А перезарядка у нас 30-30 і поворот на 45. Бистріша перезарядка. Ну, хоч десь плюсик. Головний калібр плюсик. Окей. А й удари не дивимось, ППО. Ну, якесь є. Середненьке таке. Для 7-го рівня. Ну, плюс-мінус. Фіг з ним, коротше. Ану, маневрений. 24 вузли. Та ти що? Ну, це Нельсон. 750 і перекладка 14,9. Ну, у нього... А, він у мене в ПМК був, точно. Це я на ньому ходив в операції колись давно-давно. Так, тому тут трохи більше було, ясно. Це про ПМК, це тобто однаково тоді виходить. Так. 25 на вузол більше. Циркуляція, ну, трішечки відрізняється. Ну, там такий крапаль, що... Маскування 14,8 у Нельсона, а Collingwood 14,1. На 700 метрів. Окей. Так, по оснащенню. Ну, тут особо нічого не поставиш. Ні, ну тут я не буду ставити в ПМК. Давайте, та давайте як стандартно. Вірно ж? Вірно. Хоча... Та ну тут броні нема, він довго не проживе. Оце, ну давай це. Поворот башт, поворот башт. В принципі, можна. Я просто думав поставити, ой, не туди. Точність, а потім, який сенс. Такс. Тут. Обертати. Пропонують обертати поставити. Перекладочку руля. 800. 800. 20%. Угу. Ну, непогано було б, мабуть. Та й це от теж важливо. Давай. Так, маскування у нас... Ага. Таке собі. Так, давай, мабуть, замінимо на... Он є 15-го рівня. Вітаю вас на борту, капітан. Так, що беремо? Габчик, перезарядка. Швидка перезаряди.
Давай це краще. А ну, стравань, скільки ти вже побортаєшся? 26-39. Ні. Давай плазитропедні. Бо в нього і так на 9 менше, то хоча б 17 буде. Не 10. Такс. Брати ХП, не брати ХП. Отак не подивися, на жаль, скільки воно буде давати. Так не прорухуєш. Ну, я думаю, багато. Зважаючи на те, що в нього нема броні. Так, ти у нас що даєш? Нагадай мені. Підзарядка ХК, якщо з противниками в межах дальності. Ага, забули. Так, давай маскування. Маскування? У мене є 5 очок. 5 очок. Або брати 4-1, або 3-2, або 2-2-1. Або якусь фігню там на одиничку понабрати. Обертбашен, якщо б взяти, тоді щось з триїчки. А якщо 4-1? Час роботи. Непогано. А це нас зменшить час перезарядження головного калібру. Кожна пожежа затоплення на кнопку рідна. На. Перезарядка. Стривай. Давай десятку, хай буде так. А ну. Тебе хілка. 28 секунд. По 350 на секунду. А у Нельсона яка була? Касарь 100! Ого! Да. Цікава хілка. А тут 350, а там касарь 100 з хіром. Нормально. Ай. Тоді навіть не знаю. Давай далі думати. Горіти палати. На Нельсені можна було брати оцю штуку. Трошки палаєш, коротше, і швидше стріляєш. На цьому я не впевнений. Такс. Якщо брати через 1-2. Ну, наприклад, оце буде. Це мені не допоможе. Тому що я... Ну, хоча 12,7. Ти мені що даш? Почати шмуляти з нього фугасами. У нього калібр здоровенний для цього рівня, насправді. Такс. Рекомендовано це і це. А якщо фугасами по крейсерах, можливо, цитадель, так? Цікаво. Один, наприклад. Два. І от на це, і це. А якщо 3-2? 3. І... Давай 3-2. Що це? Відновлення, гасіння, усунення. Ну, ХП там... Ну, взагалі не завадить. Чим більше, тим краще. Довше поживеш. Ремонт. Блін, теж важливо. Не. Не знаю, прямо така ділема. Давай так. Не сказав би, що це вірний варіант, але не скажу, що це невірний варіант, тому що, що так, все важливо. Так, що ми тут чіпляємо? На габчик, можливо, я зможу його якось використати. Швидкість не завадить, бо у нас, ну, стало трошки більше. Угу. Ти в нас що даєш? Перезарядка, спередня, давай беремо. Відхил беремо. Традиційно для лінкорів. Так. Нітранець ми не будемо. Ну, фугасоплюйство то таке. Наче все. Коротше, у нас з хорошого це розмір калібру. І все. Мінус броня, мінус хілка. І мінус, здається, дальність пострілу. 19,1, а в тебе? А ні.
краща дальність, все нормально. Це не про те думав. Все, питань нема. Ну тоді по... А ми можемо ранговий? Ранговий. Ранговий бумеранговий. Ну блін, він не цей. Трошки не підходив ранговий. Давай, блін. А, блін, це не можна. Тоді випадковий. А, все нормально. А чому не цей виліз? А, точно, він теж не корг. Все, тоді поїхали. Колінгвуд, поїхали. Восьмі, сьомі, ну, в принципі, нормальний розклад. Не дивлячись на те, що там половина команди есмінці. Ну, половина команди лінкори. Має бути цікаво, якщо авік не заколупає. Ага. Ну, запускай нас. О, з двома есмінцями, поперли. Let's get to it. Let's get do it. Була сорча подус. Хто сказав? Хто це? Так. Що за мікропролаги? Ага, авік, авік сюди до нас йде. Окей, на нашому флангу буде авік. Це приємна новина. Standing by for instructions, over. А от те, що спить змінчик поки що, не дуже приємно. Ну тоді пішли з цим. Такс. Якби в нього була хілка, як у Нельсона, його можна було катати як міні-коня. Ну так, так би мабуть і було. Теж броні нема. Стріляє плюс-мінус нормально. Я, до речі, не глянув піджоги. Enemy force detected. Тут не показано. Підпал 47%. Ну, можна було б грати і реально як коня. З хорошою хілкою. Але не вийде з хорошою хілкою. Так, а маг із переляку підняв літачок. Тихо. Кагіро. Так. Зупиняємось і чекаємо. Там відворот, поворот, жований крот. Так, цей, ага. Будемо грати через фугас. О! Трошечки підпали. Так. Оце наша ціль номер один буде. Ото з димів фігача. А нам не залишився я розвідку трошечки. Лампочку не повісив авік. Ах ти ж. Ну давай. Ще б дистанцію вгадувати. Unterstützt das verbündete Ziel. Так, це... Від... Ага, до мене назад, каже. Fire. Опа. Ну, давай трошки погоримо. Нехай. Тік. Що у нас є? Давайте. Приться носом. А, ну звичайно. Встиг віддати. А магія, ну ти на приколі. На фугасах теж. Я теж так вмію. Ага. Опа. Виходить назад. А ну. Десь от сюди. Так. Ну вилазь.
Ну вилазь, кажу. Ну-ка. 3900. Ну, в принципі. Терпіло пішов в атаку. Так. І назад по колу, та? Давай. Ну, грається він як кінь, ви самі бачите. Ну, інакше підходити сенсу нема ніякого. Пробиття, але не то його. Не підпалився. Ну, есмінчик далеко. Я не влучу в нього на тим. А, він вже і не треба. Так. О, розігнався як. А ну. І все навколо попадало. І хорош. Красавчик. Полетіло ще в мене. Це крейсер. А була б в мене хілочка, як у коня, а це б був новер. Так. Де, покажи його. Ага. А він туди відвернув. Ну ти, а... Зараз прилетить за магію, ану. Ну ви бачили, він пробиває навіть у ромб. Тому... Так, трошки залетіло. Так. Давай ще трошечки. Поки призарядка йде, треба накидувати. А той вже втік. Ага. На терпілу. Ага, на амагі. Ні? А стріляє в мене. О, бачите як? Це. The enemy is about to win. Броні немає, ти як крейсер. Просто і все. І це на якій дистанції, ви самі бачили. Так, поїхали. Угу. Шостий-сьомий. Ну, плюс-мінус такий самий розклад, тільки трохи різні. Як виявилося, габ мені не потрібен. Ай, такс. І навіть стояння ромбиком не допомагає. Якщо бачите Колін Вуда, спокійно лупашти бронебійними, він приймає все. Просто все. Ну, звичайно, не з крейсерів і не з есмінців. Хоча з есмінців, думаю, впритик. З дистанції десь 7 км. 6 точно можна в нос накидати бронебійними нормально. Зададімо їм жару. Капець, оце прийомник, а? Якраз під японські лінкори, щоб можна було дамагу на них робити. Так, а ну давайте на бронебійні. Ви я кажу. Оце зараз подарунок іде, бортом стати так от. І раз, з якого, з кого там можна мені прилетіти? З Дюка Фьорка можуть заслати. Ага. Теж нормально прийме. Коротше, жертва японських і американських лінкорів. Оцей Колінгут. Такий хлопчик для биття. Не відхилятися, не танкувати не може.
Там Фусо, да? А, ні, Лазот, блін, Фусо здає. Думаю, здалеку глянув, думаю, Фусо, нічого собі. Ізмаїл. Ну, цей далеко не влучає. Мексика. Коротше, треба боятися усього, що має великий калібр. Так, того ми не влучимо. Навіть якщо схочемо. Всі туди пішли? Окей, пішли за стадом. Йдемо за стадом. Так, авік зараз. Ага. Ну там не прокинеш, там скеля. Есмінця, сенсу нема. Заходи на есмінця, каже. Підводний човен. На всяк випадок. Скоріше за все ні, але якщо буде як з підводним човном, коли я навмання кинув з іншого підводного човна торпедку і зайшло йому прямо в носик, було забавно. Та можеш не тикати. Я туди не достаю, у мене на 8 кілометрів бомбардування. Тихо. Ей, всі втекли туди. Окей. Тут же підводний човен, куди я ломлюсь? Якраз туди пройти і похавати його торпедок. Так. А ну. Ні. На дальність максимум. Та ну, ти... Я... Тільки навівся він відсвітився. А, та що ж ти будеш? І втік, причому вже за дальність. Підводний човен. А ось і він. А ну. Ні, не достаю. Стривай. Наперед. Ага, він заверне. Давай так. І отак. І в аеропорт. Трошки влучу. А у мене ПВО є? Ну якийсь. О, хорош! Ні, не прокинув. Так. А який в мене гапчик? Та-та-та-та-та-та. Та де він? А ось він, 4. Ой, а хто це тут у нас? Чотири. Де ти тут? Блін, оце от... Ну він не підійшов на 4. Він там десь на глибині засів. І усі катаються десь аж там. Втопили. І всі за межою досяжності. Це на 19 кілометрах. Ну той там ховається. А-а. Ну виходити сенсу нема. О. Ех, поки я ж поставив поворот башен подвійний. Хто-небудь. Окей. Да. А ну. Запрашиваю поддержку. Хто там такий? А, це свій. Так. Шарик. Сьогодні ти за нас танкуєш. Не влучив. Мені повезло. Це не Амагі. Белфаст попер, каже.
Так. Ну, в мене тут цілі нема. Там ці або за скелею, або в недосяжності. Ну. Доб'ємо? Чи нафік треба? А ти що? Та ти геній. Я б не помітив його. Стій рівнесенько. Стій. Та блін, а. Учно пішло. Світити нема кому. Окей. Сів димах. Хлопці, ви молодці. Геніально. That was a great battle. Жесть так який. Там. Треба було фугасами лупити. Той втік вже. І не страдати хіратою. Ні, не влучає. А-а. Та ну, блін, там переліт, недоліт. Ти в нас що? Вірно, ти йдеш на нас. Ну, звісно, ти підеш носиком. Сраний літачок світить. Звідти там літає. Хлопці, ви молодці. Так. А він там довго ще буде кружляти? Ну мільйон років літає, ну ви серйозно? Шостий рівень, у вас літає, прямо над кораблями збити ніхто не може. Та капець. Гля, світить і світить. А, отак, та? Геніально. Я перестав на фугаси, він пішов бортом. Ну ти диви, що робить, а? Зараз поставлю на бронебійній, перейде на цей. О, пішов носиком розгортатися. Як це працює, а? Зараз я тепер в скелю влучаю. Ну і все, на відворот пішов. Воршип. Вон есмінчик тут тусить, ага. Зараз, диви. Не я там виходжу. Так. Ну. Оце от танці лінкорів за островами, це така штука забавна. 6800, окей. Так, там шарик на нас іде. Так, а це в нас Нюрнберг. Що там? Ой, іди гуляй, лазо, а. Так. Fire. Не, нема Wi-Fi. Це. Союзники, підтримуйте вогнем по указаній цілі. Да. Тримаю. Так. Та добити його, щоб я вже не стрілька в нього. Ну серйозно. Ти ви знущаєтесь. Давайте я. Та ти диви, Рико. Не пробиття! Фугасами! Геніальна гра, просто геніальна. І він бортиком, от учиться. Я стояв ромбиком, мене не могли вбити, а це людина ромбиком катає. Це точніше бортиком катає і йому нормально. Хто там? Лазо, ти не прикумарив, ні? Стоїть, блін, а я на фугаси перейшов.
Так. Ага, він швидкість набрав. Окей. Зупинився. Так. Оце. Нормально. Він зрозумів трошки щось у цьому житті. Так. Ні, я не встигну. А-а. 2 секунди, ні. Що там ще? Да господи, ну ви... Серйозно. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну ти, може, заведешся, агрегат ти, йоханий бобиний. Капець. Ледь ворухається. Там того добивають. Ага, і того. Is in sight, каже. Ой-ой-ой, ні, давай не будемо світитися. У нас тут Муцу хай танкує, він лінкор з бронею, торпедами, хай займається, а ми пішли там. Ага. Так. Ну, звісно, ти одразу станеш так, щоб я в тебе не влучав. Так. Не знаю, чи є в мене ПО. А, один збив, є, щось є. Це хто там стріляє? Та ти серйозно, він ще й заходить. Опа, тихо. Ага. Та що ти туди тикаєш? Який сенс? Так. Ну і що? Ну окей, ну він там. Що далі? Він же не ідіот на лазу викатуватись. Тікає. Угасаплюй. Так. Ну, ні. Так. І вже він втік. Та. Майже на периферії. Оу, майн гад. Яка цікава іграшка, ге-ге. Куди вона відсвітилася? Що за прикол? Ізмаїл, не вдумай! Я не влучу в авік. Шикарно. Is in sight. Так. Не добили того, та ви. Ой, ну туди Алік полетів, окей. Я розвернуся. О, мене вже побачили. Зараз там мені це зашле. Боже, як він довго. Оу, дякую. На-на, Ізмаїл прислав. На 15 км. А я йому 2600. А? Як тобі? Ха, відповідь. Я б ти ще таке побачив. А що ти там кидаєш? Припиняй. Enemy Destroyer. Ну, ну хоча б одною башенькою. Ну, можна й одною, окей. Та... Оце конь на мінімалках. Не влучив.
Ізмаїл, Ізмаїл. Коня не доїв. Та-та-та-та-та-та-та-та. Максимально важкий корабель. Ну таке. Броні немає і вважає, що в тебе корабля нема. Ну. Таке собі. Вибачте. Підводні човни на другому місці, якщо що. Головний боєць. Там поразка. Ану, дайте. Я вийшов раніше, чим бій закінчився, здається, так? Чисто з цікавості. 54, програли. Ну, от два результати. Програш і перемога, будь ласка. Так, примірно однаково. Ну, тут 50, там 60 тисяч було. Що ти хочеш? А, скинути. Та давай з чогось, я не знаю, там. Давай з Беніхіла цього. Так. Щоб на маленьких не дуже бігати кататися. Нагороду забираємо. Не знаю, ну, грати на дальності як кіню, то кататися фугасом плювати на самому рівні, ну, хезе. Можливо, це комусь зайде. Ну, але він приймає, ви самі бачили, стоїш рамбом, тобі лінкор. Фью, на 17 км, на нав цитадель. Так, ну такий, коротше, не знаю. Нельсон, здається, в цьому плані кращий. Він краще живе. Краще танкує. Та й хпшки в нього відновлюються значно приємніше. Утричі. От Нельсон був прикольний. А це таке. Дали коня на мінімалках. Такс. І що від Нельсона його відрізняє? Те, що Нельсон колись був єдиний лінкор, який можна було придбати за свободку. Потім розробників клюнув жарений петух. Сіли на мило, короче, і таке далі, короче. І вони його видалили нафіг, каже, зробили, короче, не той, не за свободку, а за грошики. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.